Вітаю вас, брати та сестри. Як після такого представлення говорити по-іншому? Щиро дякую за ваше життя і служіння, за вашу працю. І вчора дійсно Бог благословив, і ми мали чудову конференцію, яка мала такий заголовок «Побачити, надихнути і благословити». Тому що один із ключових напрямків в житті нашого братства – це благовістя, це досягнення Євангелієм неспасених людей. Це побачити Божими очима потреби людей, які є навколо, але найбільшою потребою є наша душа, яка має зустрітись з Господом, а зустрівшись із Ним, служити Йому. Також ми говорили про те, що є багато можливостей для служіння, і особливо старше покоління має пильно подивитись уважно на молодших братів і сестер і бути відкритими, щоб задіяти в служіння. Дякуємо за вашу працю, дякуємо за те, що молодь у вашій церкві щомісячно виходить на благовістя, дякуємо за те, що ви молитесь за дитяче служіння, за те, що підтримуєте нашу працю, дякуємо за те, що ми разом в цей час можемо прославити і поклонитись нашому Господу. Якраз цей час я б хотів би зупинитись на такій думці в нашому служінні, в нашій проповіді, в нашому слові – віддай Господу найцінніше. Коли ми чуємо звернення іншої людини, яка потребує допомоги, дай мені одне або інше, яка є наша реакція? Зазвичай людині легше, коли говориш «візьми», людині легше протягнути руку, але коли просиш «дай», це якось важче, складніше, тому що це є певне враження того, що я щось маю і я маю це залишити. Коли ми дивимось в Євангелія, ми бачимо багато історій про те, що як люди готові були віддати найкраще для Ісуса Христа. Хотів би пороздумувати над цією думкою якраз в контексті нашого служіння. А як я служу Господу? Як я реагую? Яка є моя відповідь на те, що для мене зробив Ісус Христос, віддавши найкраще, віддавши найдорожче, віддавши найцінніше за своє життя? І про це говорить одна така проста, делікатна, інколи навіть в хорошому розумінні можна сказати пікантна історія в Євангелії. Непомітно на перший погляд, якби там не було однієї замітки, яку виділив Ісус Христос, що про це буде сказано скрізь, де буде проголошено Євангеліє. Напевно, нагадали вже цю історію. Давайте її теж детальніше помітимо. Євангелія від Марка, 14 розділ, 3-7 вірш. Коли ж Ісус був у Віфанії, в домі Симона, хворого на проказу, підійшла одна жінка, яка мала алавастрову посудину щирого, нардового і дуже цінного мира. Вона розбила алавастрову посудину і вилила миро на голову йому. А дехто почали нарікати між собою і казали, а навіщо таке марнотратство на миро? Можна було би це миро продати, навіть більше, як за 300 динаріїв, і вбогим роздати, і нарікали на неї всі. Ісус сказав, залишіть її. Чому ви їй прикро робите? Вона зробила добрий вчинок мені. Вбогих ви завжди маєте з собою, і коли ви хочете, ви можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Вона зробила те, що могла. І вона заздалегідь намастила моє тіло на похорони. Істину кажу вам, де тільки це Євангеліє буде проповідано в цьому світі, в усьому світі, на пам'ять про неї буде сказано і те, що вона зробила. Скрізь, де буде проповідано Євангеліє, буде про неї сказано те, що вона зробила. Зразу з'являється питання, чому? В чому є така особливість? Чому інші історії, коли люди посвячено служили Богу, не було такої замітки скрізь, де буде проповідано Євангеліє?
Ісус після свого воскресіння і перед тим, як мав возноситись, він збирає своїх учнів, він дає їм завдання, велике доручення церкві Ісуса Христа іти по всьому світу і проповідувати Євангеліє. І він дав обітницю, що хто увірує і охреститься, буде спасенний. І пообіцяв також, що хто буде виконувати це завдання, що я буду з вами аж до кінця віку. Яким чином ми можемо зробити прив'язку цього моменту, чому саме в цій ситуації Ісус наголосив, що скрізь? Дійсно, Євангелія проповідується по всьому світу, тому що за цим завданням стоїть Ісус. Він сказав, мені дана всяка влада на небі і на землі. Але цю владу Він дає нам іти і благовіствувати. Я не знаю, скільки раз благовістя чи Євангелія ми згадували цю історію. Наскільки вона підходить в євангелізаційне служіння? Можливо, це не напряму сказано свідчення, що де ми розказуємо людям про Божу любов, про потребу в прощенні гріхів, отримати дар вічного життя з прийняттям Ісуса Христа вірою в своє серце, і сказати, ну ось одна є жінка, про неї теж говорив Ісус, що про неї буде скрізь сказано в Євангелії. Я думаю, сказано ширше, скрізь, де буде описано, проповідано, сказано про Ісуса Христа, ця історія буде непомітна на перший погляд, але вона війшла в історію. Це записано в Євангелії. І це вже підтверджує той факт, що люди, які читають Євангелія, вони читають також і цю історію. Є різні дослідження і коментарі. Коли читаємо Євангелія від Івана, 12 розділ, там написано про те, що це була Марія. Детальніше описано також ця історія Євангелія від Матвія, 26 розділі. Лука в своєму Євангелії описує в цьому розділі про те, що в домі цього фарисея Симона Прокаженого Ісус мав ще і приклад, і розмову з цим чоловіком, тому що цей чоловік, дивлячись на те, що зробила ця жінка для Ісуса, намастивши його дорогоцінним миром, він почав осудження в серці робити. А хто вона така? Якби Ісус був справді пророк, він би знав, що це за жінка прийшла. Пам'ятаєте, що тоді сказав Ісус? Симоне, я прийшов в твій дім, ти навіть ноги мені не помив. Але вона дорогоцінним миром мене намастила. Вона сльозами омиває ноги мої. Ти не дав мені цілування, вона ноги мені цілує, скільки часу я є тут. І розказав йому питання, одну коротеньку притчу, що люди мали борг. Один 500 динарів, інший 50. І ось цей чоловік прощає обох. І ставить Ісус запитання до Симона, а хто із них буде його більше любити? Пам'ятаєте відповідь цього чоловіка? Ну кому більше прощено? І тоді Ісус повертає до цієї історії, що вона полюбила багато. Їй багато прощено. Вона зробила, так як ми прочитали в Євангелії від Марка, все, що могла. Я не знаю, чи варто цих аргументів достатньо, що скрізь, де буде проповідано Євангелія, щоб цього достатньо було. Роздумуючи про цю історію і молячись в спілкуванні з Богом і ставлячи питання, чому, Господи, ти виділив її служіння? Чому ти саме звернув увагу? Да, ми можемо сказати, ну, майже 300 динаріїв, на той час річна заробітна платня віддати на служіння Богу. Ну, з однієї сторони, люди і більш радикальніше робили посвяту Богу, віддавали своє життя, йшли на смерть, не просто однорічний заробіток. Але ти виділив саме її. Роздумуючи про своє життя і служіння, ставиш собі питання, а як я в своїй посвяті можу наслідувати цей приклад, щоб ти, Боже, міг оцінити моє служіння. Ви знаєте, що Бог по-різному оцінює служіння, але точно не так, як ми. Ми можемо нагадати Євангелії від Луки, 21 розділ. Ісус знаходиться в храмі, дивиться на скарбницю, хто скільки жертвує. Пригадуйте бідну вдову, яка поклала 2 лепти. Інші клали дуже багато. Але Ісус каже, вона найбільше пожертвувала. Вона віддала все, що змогла. Отже, ми говоримо про те, що віддай Господу найцінніше.
Коли ми дивимося у своє серце, в своє життя, у своє служіння, у свою посвяту Богу, яку відповідь на те, що зробив для мене Ісус, віддавши раді мене найцінніше, що Він мав, ми задаємося цим питанням. Те, що я роблю, наскільки воно є цінним в Божих очах? Чому ми знову і знову повертаємось до цього питання, і Ісус так високо оцінив служіння цієї жінки? І дав примітку, що скрізь, де буде проповідано Євангеліє, Він виділив, буде сказано про неї в пам'ять те, що вона зробила. Я думаю, що головна відповідь ми можемо знайти десь у таких тезах про те, що вона стала прикладом і прообразом Ісуса Христа. Тому що Господь, прийшовши у цей світ, Він віддав найдорожче раді нас, що Він мав. І що Він відповідь отримав? Часто подібно, як оця жінка, яка з боку Іуди, інших учнів, які підтримали Його, що навіщо таке марнотратство, вони її почали осуджувати, вони почали показувати інші альтернативи в служінні. Це так схоже на те, що Ісус прийшов дати людям спасіння, віддає найдорожче, а люди придумують свою систему цінностей, свою систему традицій. Це те, що називається релігія. Ісус прийшов і раді нас віддав життя, але у відповідь на відкрите, посвячене служіння Йому люди роблять певну систему, яка називається релігія. Ми можемо по-різному оцінювати життя і служіння в нашому серці, нас самих, але дивлячись на Божу працю, яку Він робить у світі, вона є впливовою, дієвою, коли діє Євангеліє на наше серце. І ми дійсно готові віддати найкраще. Чому Ісус виділив цю жінку? Тому що вона чимось схожа на тих людей, до яких звертається Євангеліє, яких Дух Святий торкається Словом Божим їхнього серця. Бо лише та людина, серце якої торкнулося Євангелієм, вона може віддати Ісусу Христу найкраще. Тому про неї буде сказано скрізь, де проголошується Євангеліє, бо в цьому і є суть Євангелія. Бог віддав найкраще, найцінніше, що Він мав, Ісуса Христа, свого однородженого Сина, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. І в Ісусі Христі ми отримуємо найкраще, що ми можемо тільки отримати. Прощення гріхів, мир і спокій в наше серце незалежно від обставин. Проблеми, труднощі, випробування ми теж отримуємо, але вони збудовують нас, вони духовно формують. Ми отримуємо вічне життя і на небесах нетлінну, нев'януючу спадщину. Вічне блаженство в небі. І так, розуміючи, що таке є Євангеліє, і приймаючи це Євангеліє у своє серце, відповідь, то а як взамін ми можемо служити? Так само. Саме тому Ісус виділив і пов'язав на те, що де буде проголошено Євангеліє, буде сказано в пам'ять про неї те, що вона зробила. Бо в цьому є суть Євангелія, Боже звернення, і в особі цієї жінки є реакція серця людини на Євангеліє, яка зрозуміла. Але є інша реакція. Є інша реакція, які чують Євангеліє, які знають про Ісуса Христа, які дивляться на служіння віруючих людей. І це була реакція типова, як люди сьогодні, чуючи Євангеліє, не сприймають його, не приймають. Це дуже схоже на ту ситуацію, як почали учні нарікати. Це дуже схоже на те, як Симон почав говорити. До речі, сказано, що він був прокажений. Напевно, Бог помилував його, зцілив його. І от Ісус прийшов до нього, відвідав його дім і в його домі отримав своє серце осудження. Учні так само почали нарікати. Друзі, коли ми дивимося на життя і служіння кожного із нас і дивлячись на духовну працю, яку ми звершуємо, перше, практичні речі, на чому ми повинні зупинитись, оцінити себе. А чи віддаєш ти Господу найкраще? Як Бог оцінює твоє служіння? Знаєте, дуже легко стати на точку зору і на позицію учнів, які можуть оцінити і показати інші шляхи і альтернативи. Можна роздати це в Бога. Перед Пасхою це було дуже актуально. Творити багато милостині. Так багато динарів, навіть по одному роздати 300 людям – це дуже велике благословіння.
навіть і хороші аргументи були благочестиві. Коли ми служимо нашому Господу і віддаємо йому найкраще, ми маємо зрозуміти, що це служіння інші люди можуть не розділити. Ця історія навчає нас, що віддаючи Господу найкраще, ми можемо відчути прикрість, нарікання, непорозуміння від інших людей на те, що я роблю. Часто навіть наші сімейні, близькі, друзі, люди, які є близькі до нас, тому що ці учні, які всі ці люди, які були в кімнаті, вони близькі були до Ісуса Христа. Але не означає зрозуміти. Лише коли Бог оцінює наше служіння, і прийде той час, коли Бог гідно оцінить нашу працю. І ця оцінка не буде залежати від того, що думають інші люди про моє служіння. Ця оцінка буде залежати від того, як Бог оцінює ту працю, яку я роблю. Ця оцінка буде залежати від мого серця і від мого рішення віддати найцінніше. З однієї сторони, ми бачимо, що дійсно віддати найцінніше Богу, а що ми можемо віддати найцінніше? Це є наше життя. І що характерно, віддаючи Богу саме цінне, ми отримаємо набагато більше. Знаєте, що можна життя витратити, порівняно аналогію порівняти як гроші. Час, який ми маємо нашого життя, секунди, хвилини, години, роки, місяці, скажімо, такий актив, який ми маємо, відведений Богом на цій землі, ми можемо прирівняти до фінансів, які ми витрачаємо на ті чи інші потреби. Для нашого життя необхідні, для наших розваг, для нашого забезпечення, для хліба насущного. Так само наше життя, яке складається з часу, ми теж його на щось витрачаємо. Гроші ми можемо заробити, а час ми не можемо повернути. Але ми його витрачаємо. Навіть люди в світі кажуть, що час – це гроші. На те, що я витрачаю час, на те, як я живу, на те, що я роблю, яка буде оцінка? Моя, інших людей і Божа. Я хочу підбадьорити кожного із нас в тому, що в своєму служінні нашому Господу ми не повинні розраховувати на порозуміння повністю 100% і прийняття інших людей. Ми навіть можемо протидію мати, нарікання, проблеми. Але як приємно, як надихає серце, що Бог, бачачи все служіння, Він оцінює принагідно своєї точки зору. Якщо ми слухняні Богу і робимо те, що Він хоче, через наше покликання, через ті дари, які Він дає в наше серце, і таким чином, служачи Богу, ми усвідомлюємо, що Він все бачив, Він знає, Він все контролює. Як ви думаєте, в цій ситуації, якби Петро почав захищати цю жінку, чи був би він хорошим адвокатом? Або Іоанн, або Андрій. Набагато приємніше, що це зробив Ісус. Так само є і в нашому житті. Не розраховуйте на визнання інших людей, коли ви служите Богу. Таке служіння швидко зупиниться, таке служіння швидко призведе до розчарування. Да, ми повинні молитися за тих, хто любить нас і підтримує нас. Ми повинні самі підтримувати тих, хто звершує працю, підбадьорувати, надихати. Але кожен із нас в тілі Ісуса Христа, в церкві Його, несе певну працю. І саме краще підбадьорення, коли Бог підтримує нас і говорить у наше серце. Але для цього потрібно задати ключове питання в серце кожного із нас. А чи дійсно я роблю те, що хоче Бог? А чи дійсно я готовий віддати найцінніше? Що я готовий розбити у своєму серці? В такій скарбничці, захованій, яке приємно для мене, але Бог торкається серця: Вася, зроби. Вася, віддай для мене. Це є цінно в моїх очах. Напевно, у кожного із нас були ті чи інші певні періоди, що ми чимось цінували. Часом, подією, провідати когось, взяти участь в житті церкви, пожертвувати на ту чи іншу справу. І ми вагалися, якщо я це зроблю, то я від чогось іншого відмовлюсь. А що в моєму житті переважало? Що в моєму житті домінувало? В історії ми маємо багато прикладів людей, які служили Богу. Мені подобається, надихають слова Франциска Асійського, який молився: Господи, дай мені силу утішати, а не бути утішеним, розуміти, а не бути сприйнятим, любити, але не бути любимим. Бо віддаючи ми отримуємо, прощаючи дістаємо або отримуємо прощення.
Да, інколи прощаючи ми дістаємо. Інколи служачи ми заробляємо в лапках не те, що ми очікуємо, але по-справжньому ми багаті, коли віддаємо. Тому що любов – це є дія, любов – це не іменник, любов – це дієслово. Любов – це дія, виражена на практиці, яка виражається в вірі в Ісуса Христа. Особливо хвилини скрути, не тільки і труднощі випробувань, надихають псалми, книги «Псалтир», слова, які залишила в свій час мати Тереза, яка по-різному оцінюється іншими людьми і в двох крайностях. Але ці слова, які вона записала, є актуальні, які були девізом її життя. Люди непослідовні, нерозумні, егоїстичні, але ти все-таки люби їх. Якщо ти робиш добро, люди звинуватять тебе в потаємній користі і себелюбстві, і все ж творять добро. Якщо тебе супроводжує успіх, ти наживаєш уявних і справжніх ворогів, і все ж добивайся успіху. Добро, зроблене тобою, завтра забудуть, і все ж таки твори добро. Щирість і відкритість зроблять тебе вразливим, але все-таки будь щирим і відкритим. Те, що ти будував роками, може зруйнуватися за одну мить, і все-таки будуй. Люди потребують допомоги, але вони ж стануть і дорікати тобі за неї. І все ж таки допомагай людям. Віддай світу найкраще, що маєш. І натомість отримаєш жорсткий удар. І все ж таки віддай світу найкраще, що в тебе є. Ось чому Ісус виділив служіння цієї жінки. Віддай Господу найкраще. Бо скрізь, де буде проповідано Євангеліє, буде сказано в пам'ять про неї. Вона в своєму житті, в служінні Господу, залишила такий слід. Дорогі друже, брат, сестра, а який слід є в твоєму житті? І те, як ми живемо, як оцінить Бог? Коли вже буде Божа оцінка, буде пізно щось виправити в житті. А можливо, ти ще не знаєш Ісуса Христа як свого Спасителя. Прийми найбільший, найцінніший дар Євангелія. Покайся в своїх гріхах. Попроси Ісуса бути Господом твого життя. І відкрий оту посудину, яким є твоє серце, для Ісуса. А відкривши своє серце Ісусу Христу, задай важливе питання. Господи, що ти хочеш зробити в цьому світі через мене? Раді мене ти віддав найцінніше, і в цьому є суть Євангелія. І я тобі віддаю найцінніше – своє життя. Але що ти хочеш зробити в пам'ять, свідчення про Євангеліє для тих людей, які живуть навколо. Нехай Бог нас в цьому благословить, зміцнить і підбадьорить, і сам надихне звершувати ту працю, до якої Він закликав нас. Амінь. Давайте за це подякуємо і прославимо Бога.